В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Тус. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Частина мешканців будинку на Макарова, 10, у Рівному звинувачують голову свого ОСББ у розкраданні коштів. Взяв кредит, не поставив до відома. У приміщенні колишнього кафе-бару «Русана», що на розі вулиць Драгоманова і 16 липня у Рівному, розпочали демонтажні роботи. Нас спочатку для того, щоб робити ремонт, треба зробити демонтаж. Перед тим, як робити ремонт, треба проект. Проект є в керівництво. Будь ласка, немає. Рівнянка Ірина Хом'юк більше 7 років намагається повернути слух своєму сину, але отримує лише відмови від Київського лор-інституту. Для цього потрібно зробити операцію по слухопротезуванню кохлеарним імплантом, вартість якого 820 тисяч гривень. Частина мешканців будинку на Макарова, 10, у Рівному звинувачують голову свого ОСББ Андрія Степанюка у зловживанні. За словами Олесі Стецун, вартість матеріалів та робіт з утеплення будинку завищена. Обурені мешканці зібралися на збори. Голова ОСББ до них не прийшов. У ситуації розбиралася Аліна Примак. Півсотні мешканців будинку на Макарова, 10, у Рівному зібралися на збори. Вони невдоволені діями голови ОСББ Андрія Степанюка. Мовляв, сума 2 мільйони 700 тисяч гривень, які той взяв кредит на утеплення будинку, завищена. Деяким власникам квартир необхідно заплатити понад 20 тисяч гривень. За нашими підрахунками на 573 тисячі 617 26 копійок врахував нас відносно цього утеплення. Перед початком і не погоджено взяття кредиту на оце. Взяв кредит, не поставив до відома. І не довів до людей, скільки, який метраж обшивається, яка сума. І треба було довести до кожного мешканця, яка площа, ціна квадратного метра. Я була проти обшивки, я не могла потягнути таку суму. Можна було зробити план. Він дав мені кредит на 5 років. За 5 років я буду виплачувати 52 тисячі. Ви представте собі картину з пенсією такою, як я получаю. Ніхто не був повідомлений. Розписи за те, що яка сума, скільки платити, ми не знали. В кінці виходить 27 тисяч. Опа, є, Любов Михайловна. Заплатите за 7 років. У будинку на Макарова, 10, мали утеплити 4 під'їзди. Завершити роботи планували у вересні. Зрештою, у грудні, утепливши 3 під'їзди, роботи припинили, розповідає Віталій Сорока. Протягом літа, відповідно до вимог договору підряду, роботи не завершені. Роботи виконувалися в листопаді, грудні місяці, в дощ, в сніг, в мороз. І на сьогоднішній день не завершені. Термін виконання в межах 100 днів. Весь цей період, оскільки роботи не були завершені, ОСББ не мало можливості отримати відшкодування за кредитом. І кожен місяць ми близько 50 тисяч сплачували відсотки за кредитом. Величезні такі переплати. На збори голова ОСББ Макарова, 10, Рівне Андрій Степанюк не прийшов. Це вже не перші збори, які збирається група. Це меншість, і то значна меншість мешканців, 4-5 чоловік, які не задоволені тим, що проходить в дворі, не задоволені роботою, не задоволені рухом, які проходять в будинку і прибудинковій території. Ці збори вони збирають вже не перший раз. На перший, другий раз ми виходили на ці збори, ми обговорювали, ми вислуховували питання. Також Андрій Степанюк запевняє, що документацію і рахунки від мешканців не приховував, а утеплював будинок не з власної ініціативи, в чому звинувачує його частина мешканців, а з їхньої згоди, показує нам підписи. Є підписи всіх мешканців, які проголосували за. То говорити, що мешканці проти, от якщо ви будете бачити, це по квартирам прийшли, проти тут майже немає. Якщо ми проглядаємо, от любий листочок, за. Декого не було, дехто відмовився. Зв'язатися з компанією ГАЛ «Спецбуд», яка виконує роботи з утеплення будинку на Макарова, 10, нам не вдається. За телефонами, які ми знайшли у відкритих джерелах, ніхто не відповідав. Зі слів голови ОСББ Андрія Степанюка, працівники цієї компанії завершити роботи планують упродовж місяця. Були деякі зриви, об'єктивні, суб'єктивні, через погодні умови. Не було можливості проводити роботи, тому що коли йде дощ або там велика вологість, будівельники не могли робити певний вид робіт. За результатами зборів, як розповіла мешканка будинку Олеся Стецун, їх учасники сьогодні звернулися до поліції. Аліна Примак, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.
Прокоментувати ситуацію, що склалася в ОСББ на Макарова 10, ми попросили керівника Ради голів ОСББ Рівного Романа Алексійчука. 100% були збори, 100% були підписи через те, що банк вимагає не тільки протокольну форму, а й вимагає надачу для банку підписних листів. Тобто, де є чітко визначено, що більше 2/3 проголосували за залучення кредитних коштів. Тобто, якщо б це навіть було б 51 за такого отримання позики, такі рішення не пропустив би банк. Взаємостосункам керівництва ОСББ та мешканців присвячена сьогоднішня програма «Тема дня». Що входить у повноваження голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку? І як часто він повинен звітувати перед членами ОСББ? Про це і не лише говоритимуть гості студії. Голова ОСББ Макарова 10 Рівне Андрій Степанюк, мешканка будинку Валентина Гажаман та очільник Ради голів ОСББ Роман Алексійчук. Розпочнеться програма о 19:25. У приміщенні колишнього кафе-бару «Русана», що на розі вулиць Драгоманова і 16 липня у Рівному, розпочали демонтажні роботи. Це засвідчили сьогодні представники депутатської комісії Рівнеради, які приїхали з'ясувати, у якому стані знаходиться об'єкт комунальної власності, що орендує товариство «Русана Плюс». Журналістів Суспільного будівельники всередину не пустили, пославшись на відсутність дозволу від керівництва. Однак відео для UA Рівне надав помічник секретаря цієї комісії, депутата Романа Стасюка. Із запису зрозуміло, що будівельники документів на виконання робіт депутатам не показали, а телефон свого керівника дати відмовилися. Нас спочатку для того, щоб робити ремонт, треба зробити демонтаж. Перед тим, як робити ремонт, треба проект. Проект є в керівництві. Будь ласка, немає. Ми їхали сюди з однією ціллю. Зараз хочуть відвести землю під цим приміщенням. Хотіли подивитися стан цього приміщення. Згідно договору, орендар має утримувати в належному стані передане йому приміщення. Ми подивилися, ну воно просто вбите. Я рахую, що це за ці роки, що вони його експлуатують, а там уже не 5 і не 8 років, там більше не скільки я знаю. І бачення моє особисте, я думаю, комісія мене повністю підтримує, що з таким орендарем треба просто розривати договір оренди. Ми зв'язалися телефоном з Іваном Крутнем, адвокатом товариства «Русана Плюс», яке орендує у міста цю будівлю. Він сказав, що буде готовий прокоментувати цю ситуацію завтра. Також ми зателефонували начальнику управління культури Рівного Тарасові Максименко. Він зазначив, що будівлю ще 2 роки тому внесено у перелік нововиявлених пам'яток. І це зазначено в історико-архітектурному плані. Але статус пам'ятки, поки план не затверджено, їй не надано. За версією краєзнавиці Галини Данильчук, ця будівля може бути однією із найстарших у Рівному. Вона датується кінцем 18 століття. Офіс фірми «Інтерспецмонтаж», працівниками якої назвалися чоловіки на відео, офіційно зареєстровано у Києві. Проте при реєстрації було вказано телефонний номер у Рівному. Цей номер виявився тимчасово відключеним. За даними аналітичної системи «Ю-Контрол», серед кінцевих власників підприємства зазначений Олексій Лисюк. Екс-директором був В'ячеслав Кочубей. Ці люди також є співзасновниками житлово-будівельних кооперативів, відомих під брендом «Набережний квартал» та низки підприємств, об'єднаних цих брендом. Нагадаємо, раніше під час дослідження зв'язків фірми-орендаря ТОВ «Русана Плюс» номер телефону привів нас знову ж таки до бенефіціара підприємств «Набережного кварталу» Олексія Лисюка. Ми намагалися з ним зв'язатися, але слухавку він не взяв. Від сьогодні на Рівненщині почали виплачувати індексовані пенсії. За словами заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Тетяни Панащук, перерахунок виплат відбувся автоматично. Загалом в області є 285 тисяч пенсіонерів. Для 43 тисяч індексацію не проводили. Їхня пенсія зросте лише у липні цього року. Ще 60 тисяч пенсіонерів отримають лише одноразову доплату у розмірі 2410 гривень. Гроші наділюють на рахунки протягом березня-квітня. Зокрема, це стосується осіб, у яких великий трудовий стаж, але була мала зарплата.
Суть перерахунку полягала в тому, що індексується середня заробітна плата Галузева – 3764 гривні 40 копійок на 17%. Тоді величина 4404 гривні 35 копійок – це нова галузева заробітна плата, індексована, з якої розраховується розмір пенсії. В даному випадку індексується основний розмір пенсії. Індексації доплата за понаднормативний стаж не підлягає. За словами Тетяни Панащук, в середньому по області пенсія збільшилася на 336 гривень. Таблиця індексації зараз на ваших екранах. Зокрема, підвищення у сумі до 100 гривень отримає майже 64 тисячі пенсіонерів. Від 100 до 200 гривень – майже 9 тисяч. Від 200 до 500 гривень – майже 60 тисяч осіб. Понад 15 тисяч пенсіонерів області отримує збільшення від 500 до 1000 гривень. Найбільшу виплату розміром у 1000 гривень отримає ще 8 тисяч пенсіонерів. Виплати, зокрема, стосуються ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії. Таких на Рівненщині, за словами голови обласної громадської організації інвалідів Чорнобиля Віктора Ольховика, 690 осіб. В ту формулу, яка є, то внесена знову цифра – 1000 гривень. Ну це ж не 4 тисячі для обчислення пенсії. Якби було до 4 тисячі, то була б відчутна зміна в сторону збільшення. Ліквідатори є друга категорія, вони взагалі більшість получають мінімальну пенсію. І жодним чином воно їх не постосувалося знову. Знову вони сидять по 1600 гривень мають зарплат, пенсію. Чи вистачає пенсії жителям Рівненської області і чи вплине підвищення на отримання субсидій? Дивіться у наступних випусках новин. Кореспонденти ЮА Рівне готують серію матеріалів, присвячену темі пенсійних виплат. Своїми історіями поділяться жителі міста та області. Якщо ви хочете розповісти про те, як вам живеться на пенсії, звертайтеся до журналістів ЮА Рівне. Телефони ви бачите на ваших екранах. Дорослі пацієнти з інвалідністю по слуху потребують протезування, але у держави грошей на це бракує. Рівнянка Ірина Хом'юк більше 7 років намагається повернути слух своєму сину, однак отримує відмови. Чому? Дізнавався Володимир Струс. Рівнянка Ірина Хом'юк – мама 39-річного Олександра, що внаслідок травми втратив слух понад 7 років тому. Відтоді вони спілкуються за допомогою ось таких папірців із записами. Ірина пояснює, мов жестів син вчити не став, аби не розучитися ще й говорити. В наш час можливо слух відновити, але для цього потрібно зробити операцію по слухопротезуванню кохлеарним імплантом, вартість якого 820 тисяч гривень. Після обстеження в Київському лор-інституті нам дали такий висновок, і ми з 12-го року намагаємося добитись проведення цього слухопротезування. На відміну від слухових апаратів, кохлеарний імплант посилає сигнал безпосередньо на слуховий нерв. Це єдиний вихід при значному пошкодженні органу слуху. Проводять такі операції лише в інституті отоларингології, пояснює керівник міського управління охорони здоров'я. Додає, дітей оперують за державний кошт, але дорослих лише за власний. Звичайно, що ця кількість незадовільна. Тобто, ну якщо, скажімо, на сьогоднішній день у нас близько 40 дітей потребують цього, то за попередні роки ну, троє, четверо, п'ятеро дітей на рік забезпечувалися. Такі кошти, на жаль, на сьогоднішній день у нас не передбачені. Якогось механізму, щоб саме дорослих забезпечити за державний кошт, на сьогоднішній день цього немає. Пані Ірина демонструє листи від чиновників різних рівнів та благодійних фондів. У них підтверджують сказане Віктором Іськом. Допомогти можуть лише дитині. Тож пані Ірина з однодумцями створила громадську організацію «Чути завжди». Час іде, і ми втрачаємо час. Я не знаю, чи я зможу добитись для свого сина, але хоча б для інших, хто таке, з ким може така проблема статися, щоб зміг отримати вчасну допомогу. Ми створюємо 6 березня круглий стіл, запрошуємо представників влади. Володимир Струс, Сергій Сав та Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.
Передати в постійне користування міському об'єднанню парків культури та відпочинку земельну ділянку площею 1,5 гектара між Палацом дітей та молоді та дитячою музичною школою під номером 2. Таку рекомендацію сьогодні підтримали члени постійної комісії Рівнради з питань міського господарства. У цій схемі, яку продемонстрував заступник начальника управління земельних відносин Іван Очередько, земельна ділянка виділена жовтим кольором. Затвердити рішення повинна сесія Рівнради. Дотепер дана земельна ділянка лише облікувалася за міським об'єднанням парків культури та відпочинку Рівного. СПД, СПД. А оце жовтеньке, а це Островська пішла, входить. А оце жовтенька, ця сторона, оце і воно є. Сьогодні, да, вона знаходиться в користуванні, по обліку, в користуванні у ДКП «Міське об'єднання парків культури та відпочинку» міста Рівненя. Тобто об'єднання парків культури та відпочинку, так? На сьогодні. А після затвердження проєктної документації на сесії міської ради, вона буде передана вже, передана буде державному комунальному підприємству «Міське об'єднання парків культури та відпочинку міста Рівного». Тобто та сама структура, тільки вже офіційно, постійне користування. Дооформлюємо документи для того, щоб на даній земельній ділянці можна було проводити будівельні роботи, відповідно виділяти кошти з бюджету на даний парк. Тому це чисто технічне рішення, в нас знаходиться ця земельна ділянка, як і знаходилася в комунальній формі власності. А які саме будівельні роботи ви кажете? Ну, будівельні роботи, які стосуються благоустрою даної території. Документи про дозвіл на початок будівельних робіт на стадіоні «Авангард» у Рівному нині перебувають на розгляді Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Втім, висновку поки що немає. Про це у відповідь на інформаційний запит журналістів «UA Рівне» сьогодні повідомила головна спеціалістка прес-служби ДАБІ України Наталія Круподерова. За її словами, документи із заявкою на дозвіл про початок будівельних робіт із Рівного справді надійшли. Крайній термін завершення їхнього розгляду – 7 березня. Нагадаємо, минулого четверга будівельники розпочали на стадіоні «Авангард» монтаж у південній трибуні приміщення для зберігання будінструментів. Тендер на виконання робіт виграла рівненська фірма «Фіалка». Оголошений кошторис реконструкції – 200 мільйонів гривень. Згідно з планом будівництва, триватиме реконструкція до травня 2021 року. $50 000 ID-карток видала обласна міграційна служба за минулий рік. Як повідомила керівниця установи Лілія Драбчинська, документ, що заміняє собою паспорт, книжечку старого зразка, дітям, яким виповнилося 14 років, видають безкоштовно. Для дорослих, які хочуть замінити документ або втратили старий паспорт, послуга платна – 279 гривень або 366, з умовою виготовлення терміном до 10 днів. Як зазначила Лілія Драбчинська, деякі люди ставляться з пересторогою до ID-карток. Адже до документу видається паперова довідка про реєстрацію місця проживання, яку потрібно поки що носити із собою. Ми поступово впроваджуємо електронні сервіси, не семимильними кроками, як би хотілося, але вже такі сервіси є, наприклад, в банку не потрібно пред'являти довідки про реєстрацію місця проживання, достатньо просто його задекларувати. Деякі нотаріуси вже придбали рідери, які щитують інформацію з ID-картки про реєстрацію. Там, наприклад, угоду з сімейним лікарем можна скласти не за місцем реєстрації. Тобто в державі ми відходимо від того, що прив'язує місце реєстрації до надання певних послуг. Природні матеріали, філософські теми, авторська техніка виконання. Все це про гобелени двох рівненських майстринь – Оксани Галайчук та Алевтини Кляповської. Виставка їхніх робіт під назвою «Текстильні барви» відкрилася сьогодні у міському будинку культури. Алевтина Кляповська через відрядження не змогла бути присутньою на презентації. Тому про її гобелени розповідали викладачки РДГУ, де вона навчалася. В експозиції – творчі доробки за останні 3 роки. Це вже друга виставка робіт цих художниць у Рівному. Експозицію можна буде переглянути до 11 березня.
ця от основа називається гарячий батік. Це техніка, в якій виконується нанесення малюнку на тканину. Це по принципу писанки, тобто від світлого до темного за допомогою воску накладаються лінії. У мене є такий записничок, і коли в мене є вільні хвилини, і в мене є якісь ідеї, я їх туди замальовую. І гортаючи цей записничок, цей альбом замальовочок, я надихаюсь, і потім в мене створюється певна композиція, яку я промальовую, бачу, а тоді виконую матеріали, використовую вже необхідні матеріали саме для цієї задумки. Текстиль сьогодні увібрав у себе фактично всі види мистецтва, тобто і живописи, і скульптура. Тут дуже багато нових технік, і дівчатам хочеться то все попробувати. Тому не тільки тема шукається, а шукається можливість висловитись через якісь конкретні техніки, технології. Майстрині постійно в текстильному пошуку, шукають щось нове. Ми бачимо і рельєфні роботи, і бачимо і традиційний батик. Дуже багато і філософської тематики, і релігійна тематика, тематика ангелу, і тематика якогось пошуку добра і зла. От і така більш народознавча тематика. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці «Я Рівне» у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора. Побачимося.